Впродовж 15 листопада на Закарпатті здійснили 3880 щеплень від коронавірусу. Зокрема, 2218 осіб ревакцинували. Відтак, повний курс імунізації від COVID-19 пройшли понад 178 тисяч краян. Водночас область отримала від Міністерства охорони здоров'я дві морозильні камери для зберігання при наднизьких температурах COVID-вакцин, зокрема, Pfizer Comirnaty. Діапазон зберігання від мінус 70 до мінус 86 градусів Цельсія. Відтепер область може зберігати одночасно до 200 тисяч доз, що логістично спростить поставки вакцини безпосередньо до пунктів щеплення в районах. Наразі в заморозці зберігається більше 10 тисяч доз. Сьогодні було роздано в заклади охорони здоров'я більше 11 тисяч доз. Для того, щоб підтримувати таку температуру, камеру рекомендовано відкривати один раз на добу. В принципі, це відбулося сьогодні зранку. Вакцина за наднизької температури може зберігатися тільки на регіональному рівні. Потім вона проходить період розморозки, котрий займає до 3 годин. Відповідно, після розморозки вакцина придатна 1 місяць. Транспортування вакцини із регіонального складу в заклади охорони здоров'я, котрі надають послуги з вакцинації від COVID-19, а також уже зберігання їх там, відбувається при звичайній температурі плюс 2, плюс 8, тобто це така стандартна температура зберігання всіх вакцин.